Україна наполягає на звільненні не тільки заручників, бойовиків, а й українців, яких незаконно утримують у російських тюрмах. Про це повідомила Ірина Геращенко за підсумками засідання тристоронньої групи у Мінську. Вона також наголосила, що українська сторона запропонувала Росії створити спільний з Червоним Хрестом центр для пошуку зниклих людей на Донбасі. Поки що над цим питанням розмірковують. Крім того, напередодні у Мінську сторони обмінялися списками осіб, яких планують обміняти. Як згодом зазначила українська омбудсмен Валерія Лутковська, Росія висловила зацікавленість у поверненні своїх громадян. Наступна зустріч тристоронньої групи відбудеться 31 січня.